Кулемет «Браунінг М2» стріляє патронами калібру 12,7 мм зі швидкострільністю 500-600 пострілів на хвилину. Прицільна дальність – 2000 метрів. Важить зі станком майже 60 кілограмів. Кулемет розробив Джон Браунінг наприкінці Першої світової війни, а серійне виробництво розпочати у 1921 році. А у модифікації М2HB без водяного охолодження, популярний і нині, випускатися почав з 1933-го. Браунінг стали широко використовувати на техніці, зокрема, як зенітний на танках «Шерман» та авіаційний. Винищувачі союзників під час Другої світової війни несли батареї з 6 кулеметів, а захисне озброєння літаючої фортеці Б-17 мало 13 браунінгів. Зважаючи на те, що кулемет стріляє з закритого затвора, він має високу точність, як для такої зброї. Це вже встигли оцінити українські воїни на передовій. Відпрацьовуємо на дальність. Дальність від 2 кілометрів, 2,5 кілометри. Працює кулемет дуже гарно, кучно, влучно. Відпрацьовує дуже гарно, проблем з ним не виникає. Особо любить чистку і побільше смазки. Ось, наприклад, вчора у нас був напад на позиції. Ми відпрацьовували проти піхоти, можна так сказати. Вони хотіли зробити проникнення на наші позиції. Ну нічого, ми відпрацювали. Все затихло, все гарно. Кулемет «Браунінг» виробляють кілька країн і мають на озброєнні понад 50. У нас його часто можна побачити на передовій в підрозділах, які мають іншу зброю іноземного виробництва. До прикладу, автоматичні гранатомети МК-19 та кулемети калібру 7,62 на 51 мм. Кулемети «Браунінг» ефективно себе показують на полі бою. З відкритих джерел можна побачити безліч відео їх застосування на всіх напрямках. Є відео із Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Переважно ми спостерігаємо, що це підрозділи новостворені. Це в тому числі і підрозділи з територіальної оборони, і новосформовані стрілецькі підрозділи. Певним чином це, напевно, все ж таки пов'язано з логістичними питаннями, адже підвозити боєприпас і до ще старих радянських, і до нових європейських видів озброєння не так легко, не так просто. Мається на увазі все це разом комбінувати. Також браунінги ми помічали під час наших контрнаступальних дій як на Харківщині, так і на Херсонщині, зокрема на техніці, також західного виробника. Більшість країн, в арміях яких на озброєнні «Браунінг», досі не знайшли йому заміну того ж калібру. Попри те, що в піхоті поширені легші кулемети, 12,7, тобто 50-й калібр, посідає власне місце в бойових підрозділах. Відпрацьовуємо як і по піхоті, це противника, так і по легкоброневаній техніці, по вказаним на дальність цілях. Не тільки там, можемо відпрацьовувати на відбування штурму на нашій позиції, відпрацьовувати відбування штурму легкої броньованої техніки. Ну, тяжку броньовану техніку, на жаль, він не бере. Кулемет живиться розсипною патронною стрічкою з коробів на 50 або 100 патронів. Браунінг М2HB можна використовувати з оптичними, нічними чи коліматорними прицілами. Він також є штатним озброєнням багатьох типів броньованої техніки. Це дуже старий, але дуже надійний кулемет. Він розроблений, я не пам'ятаю, може, в 1917 році, під Першу ще світову війну, але досі стоїть на озброєнні, і це дуже гарний кулемет. Саме на цих машинах ми з нього не стріляли, бо не було таких ситуацій. Але ці кулемети брали хлопці на позиції та працювали по ворожій піхоті, по ворожій техніці. Всі кулемети за інтенсивної стрільби з часом перегріваються. Вихід – заміна ствола. Браунінг після цієї операції потребував додаткового регулювання. Проте в 70-ті роки розробили комплект для швидкої заміни ствола, тож процес значно прискорився. Ми відпрацьовуємо 2-3 цинки і стараємося міняти ствол. Це, ну, 3 цинки – це 300 патронів. Стараємося працювати і робимо швидку заміну ствола і відпрацьовуємо знову.
Скільки цих кулеметів виготовили за 100 років у різних країнах, встановити неможливо. Браунінг ще довго буде на озброєнні армії світу, а відтепер і українського війська.